місце під парканом, як дяка за виховання. Черкаський пенсіонер лишився без даху над головою через власну доньку. Та продала єдине житло стареньку, забрала всі документи і лишила його доживати просто неба. Таку історію переповів нам 64-річний Борис Упоров та його екс-сусіди. Нині чоловік майже не ходить, живе під парканом свого колишнього під'їзду. Пенсіонера підгодовують небайдужі, та вже за перших морозів податися старенькому буде нікуди. Оце? Семирічний Рома та восьмирічний Максим сьогодні запомічників діду Борису. Малі впорядковують його ковдру та питають про самопочуття. Жартома називають своїм дворовим дідусем. Я йому даю їду, хліб, оладушки, чай даю. Ну, не він так, як всі тут дідушки ходять, а мацюкаються. Він тут нормальний, нікому не заважає. І таких турботливих онуків у пана Бориса увесь двір. Раніше пенсіонер жив в одному з цих під'їздів, мав власну квартиру. Працював, гарним спеціалістом був. Сімейне щастя у чоловіка не склалося. Борис Олексійович лишився у квартирі один, згодом занедужав. Пережив важке шунтування на ногах, отримав інвалідність. Дочка прийшла і, зловживаючи родинним становищем, зловживаючи довірою, написала, сказала йому підписати там і продала цю квартиру. Та там зять такий, донька ні до чого. Там дочка ні при чому. Спершу донька з зятем взяли старенького до себе, опісля, за словами знайомих, вивезли з міста. Почали будувати дачу. Він, поки був ще трошки в силі, працював на цій дачі при будівництві, потім доглядав, там копав городи. Потім прийшов зять, забирай свої речі, іди звідси. Ще на своїх двох Борис Олексійович дістався колишнього рідного двору і вже не зміг звідси піти. Я не можу на ноги стати, у мене ноги відмовили, усе розпухло, взуття скинув і все. Вкрився двома ковдрами і все. Пенсіонера почали опікати колишні сусіди. Люди підсобляють ковдрами та гарячою їжею, а всі намагання бодай десь прилаштувати пенсіонера закінчуються відмовами. Ми викликали міліцію, міліція прийшла, дві людини прийшли, походили і все так лишили. Потелефонували в швидку, але там прийняли і все. Я, кстати, в суботу дзвонила 15:05 на нашу ту. Так, а мені сказали, вам мішає цей бомж, хай він здихає, там що ви коло нього бігаєте? Це дежурний, оперативний дежурний. Зв'язатися з донькою пенсіонера намагалися й дільничі інспектори, та безрезультатно. Ніхто не знає, де вона знаходиться, і даних її немає. Я у нього питав, він сказав, що на перехресті Котовського він десь проживає, а точно день невідомо. Був місцевий номер, але слухавку ніхто не брав. Спробувати допомогти старенькому дахом над головою можуть лише у департаменті соцполітики. Та для цього, кажуть фахівці, потрібне офіційне звернення від пенсіонера. Сталого будинку чи гуртожитку департамента вони відсутні жилі площі, тому відповідно будемо звертатися або за допомогою до громадських організацій, або якось будемо налагодити роботу з обласними будинками, інтернатами щодо можливості поселення його туди. Нині порятунком старенького опікуються сусіди. Вони ж планують підсобити йому з оформленням необхідної заяви і вірять, перші морози не застануть пенсіонера на вулиці. Вікторія Хамазана, Сенченко, Віка новини.